У тебя сегодня день рождения, то это тебе, это все тебе. Будешь брать? Да. Москва. А купила Маше всего смачненького, що можна. А вона щось нічого не хоче. Маш, тихо. Маша. Не псеш. Бери банан. Банан будеш? На. Бананчик. А линяє вона як, ужас. Маша, на банана. Будеш банан? Я положу, вона сама вибере, що вона хоче. Цвіточок. Цвіточок вона буде, дай. І можна такий цвіточок? Так, пишіть вітання Маші. Маша! Нам сьогодні 1 рік. Машка! Усастик! Маша на своє день народження ще, як ви бачите, повністю не пережила. Авокадо буде щось? Кукурузку? Тільки небагато можеш. Наташа, ну. Да, на тебе в кадрі не було. Боже, Машка, яка ти без вушок, да? Наче й не Машка наша, хто зна хто, да? Не лякай дитину. Маша. А овесь, села овесь привезли, ну. Дай овесик. Маша, я спеціально для тебе оце його рвала, шукала, щоб був без яду, без нічого. На. Будеш їсти? Пшеницю треба їй. Тільки не яжену свого роду, да, Маша? Що вона там робить? Вона тільки зеленчак їсть. Маша, ти що робиш? Машка! Що, на кадрі в руці не йшла? Не дам! Покажи, Маш, спинку свою, покажи. Капець, воно мені кробік згризла, Машка. На. Ну не речі. Маша, а це для кого ми тут це наложили, а? І все, і тікать. На мікробік зірив. Що, ти кадр віддала? Так, звісно, украла. Як оце? Так смішно лапку і взяла, да? Може, водичка в неї налита? Є? Є. Може, вона хоче покупати цю тряпочку і намити? Масуні, будеш купатися чи ні? Будеш купатися чи ні? Чи ні, да? Може. Маша, для кого це такий вкусняшок, скажи? Вона не хоче. Один цвіточок розгризла. Да, мах. Мочиш. Зараз колесо побіжить, колесо. Так, добре.